Звичайно, дивляться ще які люди, то я би дала. Але і не можна дуже довіряти їм. Обурює, що такі молоді приїжджають тут, ходять по кафешках, а наші хлопці помирають. І просте, і важке одночасно. В теперішніх умовах, можливо, би і не здав. Я думаю, що ті люди, які сюди приїжджають, вони не зовсім ті, які себе видають. Тому що треба боротися на місці, це раз. А по-друге, функція держави в тій галузі теж дуже важлива. Держава повинна опікуватися людьми, яких вона кинула напризволяще. Звичайно, що чисто по-людськи, якщо б в мене була така можливість, якщо б це була родина з дітьми, можливо, я би здав. Але довіра, на жаль, зараз до переселенців дуже-дуже погана. Ми ж все-таки українці, ми дружна нація, треба допомагати один одному. Я, напевно, би пішла на зустріч тим людям, котрі не мають житла зараз і є в такій ситуації тяжкій, то треба, напевно, нам всім співчувати. І якщо б було просто таке житло вільне, то я б, напевно, що не дав. Ну, звичайно, що є такі люди, які їдуть з іншими цілями, не тільки просто пережити, а, напевно, також мають інші цілі, і з цим треба боротися, треба просто слідкувати за цим, дивитися і, можливо, впливати якимось чином.